машини, аксесуари та мода. Все, що допомагає рухатися по життю. Я це чинив пісню у 2006 році. І тоді я з цієї пісні виграв у другому конкурсі. Олександр Рибак переміг у конкурсі молодих талантів у Норвегії. То був лише перший крок. Другим стало Євробачення. Після нього акції артиста суттєво зросли в ціні. Його гонорари не захмарні, проте цілком пристойні. Подейкують, Олександр Рибак коштує тепер близько 50 тисяч євро. Просто раніше взагалі не був гонорар. Зараз... За банани. Победа на Евровидении во много раз увеличивает популярность артиста, соответственно, его финансовое выражение гонорар. В этом смысле, конечно, Евровидение дает огромную пользу артисту. Можливо, шлях Рибака – це приклад для молодих українських виконавців. Скажімо, тих, які сьогодні беруть участь у «Фабриці зірок 3», одному з найпопулярніших шоу України. За його переможців віддають голоси сотні тисяч глядачів. Вони стають улюбленцями публіки. При голосуванні за фіналіста «Второї фабрики» мы получили 60 тысяч смс в поддержку победителя. А в этом году я уверена, что мы получим гораздо больше зрителей. И вот тот человек, который победит, оспаривать его вес в качестве участника Євровидіння від України, ну просто нелепо буде. Та чи не підхопив Олександр Рибак зіркової хвороби? Постійна увага і великі гроші часто псують людей. Нещодавно преса здійняла гучний скандал. Зірка Євробачення вимагає у гримерку пиво і ароматизовані свічки. Це сталося в Білорусі, коли співак приїздив на фестиваль «Слов'янський базар». Одна з газет опублікувала відповідні пункти його райдеру. На прес-конференції артист усе спростував. Зайва розкіш, тим паче пиво йому не потрібні. Він лише хоче відпочивати у нормальних умовах. Якщо я як це вигляжу ужасно, так, звісно, неприємно. Тоді я чувствую, що я навіть почти як неприлично з моєї сторони зустрічаю. Насправді, як стверджує співак, у його райдері немає нічого зайвого. Для нього вода та бутерброди, для танцівників – фрукти та кола. По місту зірка пересувається разом зі своєю групою у звичайному мікроавтобусі. Принаймні, саме так було, коли Рибак давав концерти в Україні. На великій відстані подорожує літаком чи потягом. Хоча якось замовив для себе гелікоптер. Це коли я був дуже доволі больний був. И все-таки не хотелось отменять концерт. Мне нужно было вставать в 5 часов, чтобы на поезд ехать. Я тогда понял, что я это не выживу. Потому что тогда я вертолет заказал.